Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій Зест. Просто зараз на сцену готується вийти учасниця, яка також була врятована командою другого шансу в останніх нокаутах. Це закарпатське сонце нашого проєкту. Марта Липчей з Ужгорода з піснею «Vivian Mort». Зустрічайте. Наступна станція – місто Ужгород. Мене звати Марта Липчей. Я виросла серед безкраїв гір та величної природи Закарпаття. Серед людей, які надзвичайно цінують свою культуру, мову і традиції. І це у мене в крові. З лютого я була волонтером, готувала їжу для біженців, збирала кошти для нашої 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, а влітку разом з командою «Голосу» за ініціативи народного тренера Андрія Мацоли ми проїхали по всій лінії фронту – від Харкова до Миколаєва з концертами для наших захисників. Я вірю, що наш народ не здолати. Тому я буду співати цю пісню для наших Збройних сил України і для всіх українців, хто продовжує боротися. Разом переможемо! Марта Липчей. Цілий день тебе не бачила, холодний день, а я вся сталася гаряча, як зоря, але не сяяла, була біда. Цілий день все чула пташечка моя одна. Я так ніколи не співала для людей своїх мінорів. Моя одна. Я цілий день просила волі, волі, місяця зоря. Марта Липчей, ще гучніше ваші оплески. Марто, дякуємо тобі. Послухаємо одразу тренера Андрію. Марта, ти сьогодні зробила все, про що ми тебе просили, і навіть більше. Пісня, яку ти зараз виконала, отримала абсолютно новий зміст. Адже зараз твоїми вустами співали не просто талановита жінка і вокалістка. Сьогодні ця пісня пролунала від серця самої України. І я переконаний, що зараз мільйони українців відчули це. І це правда. Якщо ви хочете побачити Марту у другому етапі, телефонуйте, відправляйте код 11 на короткий номер 7576, телефонуйте 0900 900 011 тільки в такому випадку, якщо ви будете активно голосувати. Марта Липчей! Дивись «Голос країни» о 21:00 на «Київстар ТБ».